Олексій Казиміров і на цьому засіданні був відсутній. В залі активісти. Під час дебатів адвокат Вікторія Жосан наголошувала на позитивних характеристиках Казимирова. Зупинилась на другому пункті рішення першої інстанції – виплаті моральної компенсації. Каже, це звинувачення незаконне. З учетом того, що ісполнення… З урахуванням того, що виконавче провадження – це Державна виконавча служба Заводського району, ніхто природню підозру, тобто виконавче провадження, не перевіряє. І вручається підозра тільки на основі заяви одних потерпілих, які не перевірили. Прокурор Регіна Зініч наголосила на тому, що Казимиров 6 років не сплачував моральні компенсації потерпілим, а зробив це за день перед першим засіданням апеляційного суду 14 травня 2018 року. Знайшла сторона обвинувачення і недоліки в наданих суду документах. Казимиров у суді першої інстанції, він проживає за адресою вулиця Кузнецька 185, це колишня вулиця Скороходова. Хоча в цій заяві чомусь зазначено інша адреса та якийсь Казимиров. Колегія суддів, заслухавши всі докази, перейшла до нарадчої кімнати. На ухвалу рішення суддям знадобилось півгодини. Посилаючись на те, що затриманий інвалід має пенсію 1300 гривень і місце проживання, суд ухвалив апеляцію Казимирова задовольнити. За цим рішенням він повинен бути негайно перевезений до постійного місця проживання. Застосувати підозру Казимирову Олексію Олексійовичу запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на строк до 25 червня 2018 року, заборонивши йому цілодобово залишати житло, яке розташоване за адресою Миколаєва, вулиця Кузнецького, 1985, носити електронний засіб контролю. На підставі пункту 1 частини 3 статті 202 КПК України Казимирова Олексія Олексійовича негайно звільнити з підвати. На рішення суду відреагували активісти. Нагадаємо, раніше Центральним районним судом Олексію Казимирову було обрано запобіжний захід у вигляді двомісячного перебування у слідчому ізоляторі. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.